Сергій Дорофєєв, 14 років, пропрацював радіоведучим, нині вже ЮА «Українське радіо Поділля». На відео ви бачите фрагмент його ефіру. Перед мікрофонами Інна Ніколаєва та Сергій Дорофєєв. І сьогодні у рубриці «Ранковий гість» ми будемо говорити про таке. Так, шановні, доброго ранку усім, хто з нами, хто вже прокинувся і готовий ділитися, до речі, своїм настроєм також, тому що в нас програма інтерактивна і можна долучатись до нашої розмови. У вільний час грав на музичних інструментах, писав музику та сам її виконував. Ще одне його хобі – їзда на велосипеді. Остання поїздка закінчилась трагічно. Стався нещасний випадок, коли їхав через ліс. Колесом зачепився о каміння, впав з велосипеда, травмувався головою та помер від крововиливу в мозок. Попрощати Сергієм прийшли рідні, друзі та колеги. Ми усі з ним дружилися і це були прекрасні, гідні стосунки. Це була гідна людина. І сповнена оптимізму, що можна змінити цей світ на краще. Він намагався творити це добро в своїй музиці, в своїх передачах радійних, в ефірах. Всі, хто його чув, його спілкування з радіослухачами, з гостями, воно завжди було сповнено. Вірив в те, що треба робити добро. Це велика втрата для нашого колективу, це втрата для Суспільного радіо «Поділля». Ми будемо його пам'ятати і ми співчуваємо його рідним, знайомим. Це важко втрачати таких гідних людей. Андрій Шамрай – друг дитинства Сергія. Вони ходили разом до музичної школи. Сережа, можна сказати, друг дитинства. Сергій, можна сказати, друг дитинства, який познайомив мене спочатку з творчістю Віктора Цоя, і через це все я почав цікавитися от такою музикою, не попсовою. Я навчився грати на гітарі, теж дякуючи Сергію. Я ні разу не бачив його озлобленим чи злим на когось, на щось, на життя. Він завжди від життя все сприймав добре та спокійно. Не знаю, важко зараз це все. Сергій для мене, як і для всіх, це дуже світла, чиста і порядна людина. Я думаю, що насправді не можна про нього говорити в минулому часі. Він є, тому що спогади про нього є, і пісня його є. І я думаю, що він буде завжди. Я пам'ятаю Сергія завдяки насамперед його пісням. Він співав рок-н-рол, співав Елвіса Преслі, і це були ті пісні, від яких душа співала і хотілося танцювати. Поховали Сергія Дорофєєва на кладовищі у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.